4 укомплектовані трансформаторні підстанції, майже 3,5 тисячі літрів мастила та близько 10 тисяч метрів ізольованих дротів для прифронтових територій отримало «Запоріжжяобленерго» від міжнародних партнерів. За словами його генерального директора Михайла Гаврилова, використовуватимуть обладнання у Васильівському та Пологівському районах області для відновлення лінії електропередач та трансформаторних підстанцій, які були пошкоджені внаслідок ворожих обстрілів. Це обладнання дуже важливе для Запорізького регіону. Воно піде для забезпечення надійного електропостачання. У нас є декілька підстанцій, які зараз, на жаль, пошкоджені внаслідок обстрілів. Вони будуть відновлені завдяки цього обладнання, в тому числі біля 3,5 тисячі споживачів будуть мати якісне електроживлення на сьогодні. Враховуючи той факт, що ми все ж таки прифронтовий регіон і у нас кожного дня обстріли, в середньому це 180 обстрілів за добу, то це обладнання кожного дня нам необхідне. І саме ворог не тільки поцілив по жилим кварталам чи жилим об'єктам, але й по об'єктам критичної енергетичної інфраструктури. А вже ж це обладнання нам дасть змогу, як було правильно сказати, і відновити, і зробити резервне живлення у разі, щоб, якщо необхідно, максимально швидко підживлювати наших споживачів. За словами Михайла Гаврилова, внаслідок ворожих обстрілів на підконтрольній Україні території області пошкоджено обладнання на майже 449 мільйонів гривень. Щодня без світла залишається від 150 до 3,5 тисяч абонентів. Втім, за день енергетикам вдається відновити електропостачання майже всім споживачам, сказав Михайло Гаврилов.